Цей дощ як душ, цей день такий ласкавий. Сади цвітуть, береза бродить сік. Це солов'їна опера, ласкава. Чорнобиль, зона, 21 вік. Тут по дворах стоїть бузкова повінь. Тут ті бузки проламують тини. І щука йде, немов підводний човен. І прилітають гуси щовесни. Але клиночки проросли крізь ганки. Жив був народ над Прип'яттю і зник. В рудому лісі виросли поганки. І ходить смерть, єдиний тут грибник.